Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці. Всім привіт, мене звати Володимир і сьогодні вам розкажу погоду. У Тернополі 25 вересня хмар на небі не буде, тільки вночі. А зранку і до самого вечора у Тернополі буде зберігатись похмура погода. Без опадів. Температура повітря в день плюс 24 градуси. А вночі плюс 14 градусів тепла. На Тернопільщині 25 вересня, починаючи з самого ранку і до пізнього вечора, небо буде вкрите хмарами, без опадів. Температура повітря в день плюс 26 градусів, а вночі плюс 12 градусів тепла. Я передаю своїм батькам і братові, який зараз на фронті. Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.